Ремонтні роботи у сквері Дня вишиванки на Соборній площі тривають, що вже встигли зробити. Облаштували основу для доріжок, підготували опори для майбутнього освітлення, почали встановлювати лавиці та готують дитячий майданчик. Роботи у сквері Дня вишиванки тривають від початку травня. Бордюри навколо громадського простору нині чистять та приводять до ладу. На них також облаштують місця для сидіння. Закривати сквер парканом не планують, аби територія залишалася максимально відкритою. Більшість дерев та кущів у сквері залишили без змін, прибрали лише аварійні. Крім того, зелені зони планують збільшити, деякі з дерев хочуть підсвітити. За озеленення візьмуться після облаштування бордюрів. Підрядник каже, роботи ускладнюються погодніми умовами, адже через постійні дощі ремонт дещо зміщується. Між тим, оновлення скверу таки обіцяють завершити впродовж серпня.